Вітаю вас на нашому каналі. У цьому відео хочу дуже коротенько поговорити про попереднє, неостаточне нормування виноградного куща пагонами. Воно робиться для того, щоб дати винограднику, вашим кущам, дуже сильний старт з самого початку сезону. Через те, що йому зразу буде треба годувати набагато меншу кількість пагонів. Поїхали! Ми маємо, бачите, виноградний кущ, це сорт пам'яті Смольникова. Він, як бачите, дуже багато має от пагонів і знизу, і отут, бачите, всюди все є в пагонах. Але насправді нам треба тільки декілька пагонів, які ростуть. От тут зверху, бачите, ці пагони нам треба, що тут вже практично все підв'язано. От, бачите, які хороші пагони пішли. Нам треба тільки ці пагони, і декілька пагонів нам треба буквально тут в голові куща. Тут також можете звернути увагу, як я удобрив. Дав трошки гною, дуже маленьку кількість, тут дві лопати, більше нема. І вже воно собі з дощом все гарно йде в землю. І коли ми вже думаємо, що загроза приморозків минула, ми можемо попередньо пронормувати. Я роблю це дуже просто. Залишаю на кожному пагоні, або майже на кожному пагоні, дві бруньки знизу. От, наприклад, як тут є, тут одна брунька, дві. Я їх залишаю, всі решта, можливо, навіть цю залишу, бо вона мені тут краще росте. Ну, ці залишу дві тут, тут одну, все решта, що є, йде от до того, тут все решта забираємо, осліпляємо. От, нам цих бруньок не потрібно, вже потрібно тільки цей пагін. Також ще дрінички ще не нормуємо, принаймні я в себе не нормую на такій стадії розвитку пагонів. Те саме робимо і з іншими пагонами, от маємо, бачите, там, я не знаю, чи вам добре видно, от знизу є два пагони, от, ростуть землі практично. Решту все ми просто зараз видаляємо, для того, щоб наші пагони гарно пішли в ріст. От. І буквально залишаємо цей, може навіть цей, але цей краще йде. Давайте залишимо поки що і цей, потім щось з них виберемо. Тут покажу трошки крупним планом. У нас тут є два пагони знизу, які я залишу. Можна один залишати, я залишаю два на всяк випадок. Ну, може бути різні ситуації. Я залишаю два пагони, і все решта, що йде доверху, от. Хоча, бачите, досить хороші пагони, досить сильно розвиваються, нам їх тут вже не потрібно. От. І до висоти приблизно 20 см до першого дроту, оскільки, бачите, в мене тут трошки є, трошки прогалина, можливо, з пагонами тут нема таких хороших пагонів, які я би хотів, можливо, ми вже візьмемо оці пагони звідси. А цей ще, наприклад, заберемо і цей заберемо. От ці два вже залишаємо. Тут, я думаю, що ще щось прокинеться. Таким чином нормуємо увесь кущ, забираємо всі пагони, що занизько ростуть, залишаємо практично один-два при основі. От. Те саме, бачите, тут повністю все. От забираємо тут. Цей можемо, наприклад, ще залишити, подивимось. Цей залишити. От. Нам тут треба не тільки пагони, не тільки нові рукави, а ще й тут виганяти сучки заміщення, плодові стрілки. Отак. І це вже практично все нормування, яке ми можемо на даний момент провести. Бачите, ми просто... Це вже інший приклад. Ми просто залишаємо всі верхні пагони, ще нічого не видаляємо, не проріджуємо. От, видаляємо все, що нижче дроту, і залишаємо буквально 1, 2, 3 до 5 пагонів, залежно скільки вам потрібно знизу. Решту ми будемо остаточно нормувати вже при підв'язці. Раніше робити цього не рекомендую. Також обов'язково треба буде розрахувати навантаження на кожен пагін. Але це вже зробимо згодом. Пишіть, чи відео було вам корисне, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Побачимось.